Депутати Одеської районної ради одноголосно підтримали проєкт бюджету Одеського району на 2022 рік. У фінансовому управлінні Одеської райадміністрації планують, що прибуткова частина бюджету у 2022 році складе 1 848 тисяч гривень, з яких 390 тисяч – доходи від надання адміністративних послуг та ведення некомерційної господарської діяльності. 150 тисяч планують отримати від орендної плати за користування майном, 95 тисяч – від інших надходжень, а також 1 297 тисяч гривень – субвенції з державного бюджету. Видаткова частина становитиме 1 847 тисяч гривень, з яких на оплату праці працівникам витратять 1 297 тисяч гривень. 40 тисяч гривень використають на членські внески до Європейської асоціації розвитку демократії. 504 тисячі планують витратити на соціально-економічний розвиток територій. Резервний фонд заплановано у розмірі 5,5 тисяч гривень.